Сьогодні 76-та годовщина. Сьогодні 76-та річниця депортації кримсько-татарського народу. Ми скорбимо з усім своїм народом і пам'ятаємо цю дату. Сьогодні весь світ відзначає цю трагічну дату і кожен по-своєму. В Криму не дозволено. Вони просто роблять автопробіги. Хтось передає стрічку пам'яті, хтось свічки пам'яті. У нас зародилася така традиція – запали свічку пам'яті в своєму серці. І ось вже п'ятий рік ми це робимо тут, в Миколаєві. Народ, который просто вот восторгаться и восторгаться, вот чеченцы, ингуши, балкарцы, они просто вот так сделали. Как это тогда у них получилось? Это вообще это удивительно. Я перший раз на такому мероприятии. Я вперше на такому заході, ніколи не була. Чому вирішили прийти? Підтримати прийшли. Мій чоловік 5 років був в Криму, був багато з ким знайомий. Вирішили прийти висловити вдячність. Так, в якомусь розумінні. Так, перетинається з нами.